Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Міськрада Кропивницького сьогодні ухвалила бюджет міста на 2020 рік. Доходи бюджету обласного центру передбачені у сумі 2 мільярди 100 мільйонів гривень. Видатки трохи більше – 2 мільярди 106 мільйонів. Маємо і резервний фонд бюджету міста у розмірі 16 мільйонів гривень. Чи не вперше помітну суму, майже 900 тисяч гривень, направлять на новий напрямок розвиток туризму у Кропивницькому? Проєкт бюджету на наступний рік депутатам міської ради презентувала начальниця фінансового управління. Загальний обсяг доходів бюджету міста визначено в обсязі 2 мільярда 119,6 мільйона гривень. Бюджет Кропивницького на 2020 рік – це доходи 2 мільярди 119,5 мільйонів гривень. Наповнюють міський бюджет податки і збори. Це податок з доходів фізичних осіб, акцизний податок та місцеві, зокрема, плата за землю, єдиний податок та на нерухомість. Формувати бюджет 2020 року було складно, каже Любов Бочкова. Були намагання вилучити ті доходні частини до місцевих бюджетів, до яких ми вже в процесі бюджетної децентралізації звикли. А саме, ми до останнього моменту не знали, чи буде залишений в місцевих бюджетах акциз від реалізації пального. І тільки після прийняття відповідно державного бюджету, змін до бюджетного кодексу, були враховані. Це те, що на 20-й рік ще як виключення акциз на пальне залишається в місцевих бюджетах. В зв'язку з цим ми збільшили на 70 мільйонів гривень доходну частину бюджету, і це вдалося нам ці кошти направити на ремонт доріг. За словами Любові Бочкової, видаткова частина бюджету на наступний рік – 74% від потреби. Видатки 2020 року – 2 мільярди 127,5 мільйонів гривень. Понад мільярд гривень – це зарплати працівників. Інша частина – це оплата комунальних послуг, харчування, соціальне забезпечення бюджетних установ. Витратити гроші планують на галузі. Освіту – майже 984 мільйони гривень. Житлово-комунальне та дорожнє господарство – майже 386 мільйонів гривень. Транспорт та пільги на проїзд – майже 174 мільйони. Утримання органів виконавчої влади – майже 123 мільйони гривень. Охорона здоров'я – 106,5 мільйонів гривень. Будівництво – 109,5 мільйонів. Культура та спорт – 105,5 мільйонів гривень. Новшество те, що фінансування закладів охорони здоров'я вторинної ланки у нас передбачається за рахунок медичної субвенції тільки в першому кварталі 2020 року. Так само, як і цільові видатки виділяються, які на виконання державних програм – це лікування хворих методом гемодіалізу і лікування хворих на цукровий і нецукровий діабет. Ще які особливості? Те, що у нас залишились на фінансуванні професійно-технічні навчальні заклади, які теж повністю не передані нам у власність. Є проблеми з виділеним обсягом освітньої субвенції. По нашим розрахункам, недостатньо для забезпечення заробітної плати педагогам загальноосвітніх закладів біля 22 мільйонів гривень. За словами Любові Бочкової, бюджет протягом наступного року коригуватимуть. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Міський голова Андрій Райкович в студії «Теми дня». Добрий вечір. Добрий Андрій вечір, Павлович, просте питання для початку. Бюджет 2020 року кращий, ніж був, ніж є сьогодні, ніж бюджет 2019-го? Він складніший. І якщо аналізувати його всі показники і потреби міста, то для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста без оптимізацій, то бюджет треба більший. А взагалі для того, щоб задовольнити амбітні програми і плани громади на розбудову міста, на впровадження містобудівних проєктів, то хотілося б бюджет міста мати в рази більший. Бюджетні запити значно перевищують сформований бюджет. Бюджетні запити – це можна назвати те, що ми хотіли б бачити в бюджеті? Це означає, що частину цих бюджетних запитів ви фактично відсіяли або відставили, тому що, на жаль, ні, не можемо зреалізувати? Це так і є. Це якраз той резерв,
який треба наповнювати, той резерв, який або той дефіцит, який треба наповнювати з різних джерел. Треба вести діалог з державою, треба приймати участь в всіх державних програмах і програмі соціально-економічного розвитку, і програмах Державного фонду регіонального розвитку і інших можливостей залучити кошти до бюджету. Треба системно, постійно, цілеспрямовано підходити до наповнення бюджету, до тих важелів, які впливають на дохідну частину бюджету. І це якраз завдання і територіальної громади, і місцевої влади, і депутатського корпусу, і тих представників бізнесу, всіх видів без виключення, і малого, і середнього, і великого бізнесу, які проживають, які працюють на території міста. Півтора мільярда, я читаю такий рядок в програмі, це реалізація міських програм. Заплановано виділити більш ніж півтора мільярда гривень. Програми, це означає бюджет розвитку? Чи це програми, коли просто виплатити зарплату? Тоді це бюджет виживання, можна сказати, чи проїдання? Ні, програми – це не бюджет розвитку. Програми це і півтора мільярда, це значно більше, це і захищені статті, це і виплата заробітної плати, а бюджет розвитку безпосередньо в місті складає в межах 300 мільйонів гривень. Це ті виплати, які будуть і затрати фінансові, які будуть використані на будівництво, ремонти і поточні капітальні доріг, житлово-комунального господарства, прибудинкових територій, дахів, житлового фонду. Це питання, які проводжуються управлінням капітального будівництва, це виконання ремонтних робіт, будівельних робіт і в закладах освіти, і в медицині. Це будівництво житлових будинків, це придбання транспорту, це всі ті вкрай необхідні потреби для того, щоб місто оновлювалося, місто жило і наповнювало свої легені на повну потужність повітрям. А якщо ми говоримо про бюджет розвитку і про 300 мільйонів, я читаю про об'єкти, які плануються, на які планується звернути увагу у 2020 році, і багато з них, наприклад, будинок на Жадова, каналізація по Лесі Українки, реконструкція набережної, будівництво мосту через Інгул між Казанською та Радіщева – це все проєктні роботи. Тобто це багато... проєктні роботи, однозначно. Так. Тому що от якраз я і вказав на шляхи наповнення бюджету, шляхи залучення додаткового фінансового ресурсу. Це може бути і інвестиційний ресурс, це може бути і залучення кредитного ресурсу, наприклад, Європейського банку реконструкції і розвитку, чи то інших інвестиційних ресурсів, задля того, щоб в разі визначення пріоритетів, залучивши ці кошти, реалізувати той чи інший проєкт. Наприклад, ми говорили багато про необхідність реконструкції площі Героїв Майдану, але для цього треба значний фінансовий ресурс. Ми говорили про і потреба в цьому є. І громада підтримує ці ініціативи щодо облаштування цього важливого об'єкту. Ми говорили про набережну. Це також питання, пов'язане не лише з розробленням документації, розробленням естетичних форм, архітектурних форм, а це, перш за все, фінансове питання, тому що треба передбачити, вишукати можливість і спрямувати більше 200 мільйонів гривень на виконання цього обсягу, повномасштабного обсягу передбачених робіт. Тому ми і повинні визначити пріоритети, тому і сьогоднішня сесія – це
перший етап великої роботи по вже безпосередньо використанню бюджету на виконання основних програм розбудови міста, забезпечення життєдіяльності міста. Я правильно розумію, що велика частина проєктів в 2020 році буде готуватись до свого роду прориву у 2021-му ж, можливо, чи в кінці року? Я багато разів декларував про те, що міська рада, управлінці, менеджмент міської ради і розробка всіх програм відповідно до цього повинні орієнтуватися не на один рік, повинні жити майбутнім. Тому що ми говоримо про долю міста, про великі стратегічні містобудівні проєкти. І їх не можна розробляти відповідно до тих коштів, які ми на сьогодні, які ми маємо в розпорядженні. І треба розробляти з наміром майбутнє. Тому і ці проєкти будуть розроблятися. Тому і треба говорити не лише про бюджет 2020, а треба говорити про наміри бюджетні програми 2021 року, 2022 року і в подальший період. Тому що якщо ми будемо залучати кредитний ресурс, то зрозуміло, що ми будемо консультуватися, радитись з громадою, а в нас проєкт уже готовий. Ми цими проєктами приймаємо участь в конкурсах, які проводить Кабінет міністрів, і визначається у відповідно затверджений спосіб, які проєкти будуть першочергово впроваджуватись на тих чи інших територіях. І відповідно з державного бюджету дають фінансування. Це надзвичайно важливо. Якраз це і є наш, якщо хочете, стабілізаційний фонд. І, як кажуть, кейс. Да? Кейс намірів. Гаразд. Тим не менше, якщо 2019 рік – це арка однозначно для всіх, хто навіть просто бував у Кропивницькому, величезний, класний, гарний об'єкт, я побачив поки що у 2020 році, що на такий же самий статус може претендувати, наприклад, реконструкція, завершення реконструкції Полтавської. Чому так? Тому що 45 мільйонів гривень заплановано. Це справді буде найбільший об'єкт, який ви плануєте реалізувати в 2020 році за міський бюджет? Якщо брати в розрізі дорожнього будівництва, то дійсно так. Будувати дорогу гарної якості, це дорого, і дійсно сума в 45 мільйонів гривень передбачається, і вулиця Полтавська, вона є в плані, на неї розроблена документація, і заздалегідь планувалося її розширення, її реконструкція з міського бюджету міста. Ми будемо пробувати залучити додаткові кошти, але гарантій на це немає. І жоден проєкт практично на сьогодні не має гарантії бути профінансованим за рахунок чи то фонду соціально-економічного розвитку, чи то інших державних Андрій Павлович, я правильно розумію, що 20-й рік, про бюджет 20-го року міський Кропивницький говорять так. Він непоганий, але він складний. Він складний для виконання. Чому? Тому що 19-й рік у нас був фонд соцекономрозвитку, у нас були державні субвенції, дотації. 20-й рік в багато в чому тут позбавлених цих державних надходжень, наприклад, ті самі субвенції медицина і освіта. Перший квартал місту держава гарантує фінансування медиків. Ви знаєте, Дмитро,
Можна про це говорити з різних позицій, і можна, зрозуміло, плакатись і говорити про те, що бюджет недостатній, що фінансового ресурсу недостатньо для того, щоб виконати заплановані програми, а вони амбітні, вони мають право на існування, і вони вже розроблені, ці програми. Але треба виходити ще з політичної ситуації, з економічної ситуації і загальнодержавних питань, да, тому що ми ж є складовою нашої великої держави України. І говорити про те, що держава не підтримує державним бюджетом місцеве самоврядування, ще занадто рано. Це несправедливі і неправильні прогнози. Треба попрацювати для того, щоб переконатися в рівні взаємної відповідальності як міської громади перед державою, перш за все, так і держави перед міською громадою. Я думаю, що цей діалог, він складний, але він буде скомунікований, він буде ефективним, він буде на користь, перш за все, місту Кропивницьке, інтереси якого я представляю. Я хочу сказати, що, зрозуміло, меж досконалості немає, але нам треба організувати менеджмент, управління бюджетним ресурсом максимально раціонально. Використовувати народну мудрість 7 разів відмірь, 1 раз відріж. Треба буде дійсно віддавати пріоритети найкращим, надефективнішим, найпотрібнішим заходам, які потрібні працювати на місто, які повинні дати місту ефективність, які повинні в кінцевому результаті дати чи то економічний, чи то соціальний ефект. І ті заходи вигодні, потрібні, їх потрібно впроваджувати. Якщо дорога, вона економіку не зробить, але вона це артерії нашого міста, це інвестиції нашого міста, це привабливість нашого міста, це зручність для людей. І слава Богу, що зараз люди вже не звинувачують нас в тому, що вкрай в ганебному стані знаходиться дорожне покриття в нашому місті. І такі проблеми є і інші. Я сподіваюся, і держава не закрила повністю фінансування по фондам соціально-економічного розвитку. Вона не запропонувала механізму нового на даний момент. А це ще зарано. Можливо. А це ще зарано. Запропонується, тому що і ми на сьогоднішній день не запропонували ще конкретної програми по напрямкам відповідно до прийнятого бюджету. Ми будемо коригувати. У нас програми є, вони розроблені і на 3 роки, і на 5 років, і є довгострокові програми по кожному напрямку, і по житлово-комунальному господарству, і про капітальному будівництву, і по соцекономрозвитку, і по фізкультурі, і спорту, і по туризму, і по медицині, і по освіті. Але ці програми, вони ж повинні бути обов'язково скориговані відповідно до вимог сучасності, до вимог сьогоднішнього дня. Можливо, треба частково змінити акценти, можливо, треба заасфальтувати. Проєктанти розрахували, що кошторис буде коштувати там 45 мільйонів вулиці Полтавської. Треба вишукати ці кошти і, можливо, пожертвувати або ж уступитися якоюсь іншою другорядною дорогою. Можливо, десь не вдасться нам реалізувати повний план по прибудинковій території, але разом з тим зробити
дорогу, по якій піде громадський транспорт. У вас однозначно не буде проєктів, які не будуть завершені в 2020 році. Тобто, якщо це Полтавська, вона буде на 100% виконана. Не буде таких, що зроблять на 90% не вистачить коштів, чи на 50% не вистачить коштів. В містобудуванні тільки... можуть бути перехідні об'єкти, але так, як у нас, наприклад, реконструкція приміщення під центр надання адміністративних та соціальних послуг. Цей об'єкт розпочато роботу в 2019 році і буде закінчено перше півріччя 2020 року. І нічого поганого в цьому немає. Таке і фінансування передбачається, і такі можливості можуть бути реалізованими. Але на цей рік ми не плануємо, на 2020 рік, перехідних об'єктів. А все ж таки, пані Бачкова, начальниця фінансового відділу, говорить про те, що зріз податкових надходжень уповільнюється, тобто менше стало збирати податків. Хоча з іншої діаграми, я дивився там надходження податків з доходів фізичних осіб 16-19 роки, завжди було зростання. Це основний вид податку, в якому зацікавлене місто, ну, в плані бюджетних надходжень. Чому уповільнюється? Кого винити? Начебто, ну, бюджет у нас такий непоганий, але от чомусь менше. Чому менше збори? По-перше, основний податок, основний наповнювач бюджету міста – це податок з доходів фізичних осіб. Ну, от, це рівень заробітної плати, це зростання заробітної плати, середньої заробітної плати, це легалізація бізнесу, це впровадження паритетних умов оподаткування, це ціла низка взаємопов'язаних послідовних процесів, які відбуваються на загальнодержавному рівні і на місцевому рівні також. Пані Бочкова мала на увазі те, що ми вже за 4 роки каденції спільно з депутатським корпусом використали весь адміністративний ресурс для того, щоб встановити... Тобто це можна встановити... позитивно оцінювати її слова? Я вважаю, що так, і я вдячний депутатам за співпрацю, за порозуміння. Ми багато зробили в тому, щоб збір податків був максимально прозорим, для того, щоб мінімізувати кількість об'єктів чи то суб'єктів, які ухиляються від сплати податків або сплачують занижені податки. Наприклад, ті ж податки на землю. Проведена нормативна оцінка землі, і ви пам'ятаєте історію діалогу із промисловцями, із підприємствами. Да, воно стабілізувалося, відповідно, проведені консультації, упорядковано це питання. І це процес вдосконалення системи оподаткування, це складний, але системний процес, як на фоні держави, так і в місті. Останнє питання. Якщо я... І немаловажно те, що я сказав, це виведення бізнесу з тіні. Це дуже важливо. Ми говоримо про те, що в нас там 40% в тіні, або то сірий бізнес, і ознаки такі маємо. Це дуже негативне явище в цілому в державі. Це основне джерело для підвищення зборів. Про це говорять всі політичні сили, коли ми от... на політичних зрізах, на політичних піках, да, коли ми обираємо нових представників, всі про це говорять, що треба, щоб податки сплачували всі, і щоб рівень оподаткування був однаковим для всіх, правила гри на податковому полі повинні витримувати всі однакові. І ми також, як представники влади в місті, в цьому дуже-дуже зацікавлені. Це якраз той резерв, про який говорить і прем'єр-міністр, про який говорить президент, наповнення бюджету і міста, і держави, і регіону нашого. Мій висновок про бюджет 2020 року у Кропивницьку. Місто розраховує в переважній більшості на свої сили в плані його виконання і реалізації певних програм. Якщо ми припустимо, що держава таки якомога швидше виробить свої правила гри, свої пропозиції щодо фінансування
освіти, медицини і інших проєктів державного значення на місцях у Кропивницькому, зокрема. Наскільки ми можемо розраховувати, що от місто заживе, чи бюджет стане більшим, багатшим, ну, потужнішим? От сьогодні ми маємо 2 мільярди, а от раптом щось станеться, отримаємо вже 2,5 там, чи 3. Тобто, якщо держава піде на зустріч в усіх ваших намаганнях цих проєктів? Я на це не безпідставно сподіваюся. Я оптиміст і хотів би, щоб ми з громадою, в діалогі з громадою не використовували ніяких страшилок і не сіяли смуту в душі людей. Ми повинні дивитися впевнено в майбутнє. Ми повинні не лише дивитися, а і працювати так, щоб крок за кроком іти до досягнення поставлених завдань, поставленої мети. В нас є резерви наповнення бюджету, вони ще не вичерпані, можливо, вони неординарні, можливо, вони всім не сподобаються, але крок за кроком бюджетні надходження будуть і оптимізовані, і рівень оподаткування буде збільшений. Тоді і місто буде жити краще. З нічого гроші не беруться. Можна взяти в долг, можна взяти в кредит, але за кредити треба розраховуватись. В нас достатньо зовнішнього боргу і ще й містом брати зараз кредитний ресурс і використовувати його на незначні проєкти. Це недоцільно. Тому і будемо розробляти в 2020 році великі стратегічні містобудівні проєкти, а це і реконструкція системи теплопостачання міста, а це і суттєве покращення якості питної води, про що ми говоримо від виборів до виборів, від термінів до термінів, від багатьох періодів, ну от, але на превеликий жаль, на 100% питання не врегульовані і не вирішені. Так ось, в цьому разі я обома руками буду голосувати за те, щоб залучити кредитний ресурс, щоб швидко, ефективно, якісно впровадити захід і почати отримувати економічний і соціальний зиск від цього. А якщо взяти кредит і нанести розмітку на дорожнє покриття, вважаю, що це неправильно. Дякую вам. Андрій Раркович, міський голова Кропивницького, був у темі дня. Ми обговорювали міський бюджет Кропивницького, який ухвалили сьогодні на сесії депутати міськради. Дякую, що дивилися. І я вам щиро дякую, Дмитро. А всіх вітаю з наступаючими новорічними святами. До побачення. До побачення.